Обґрунтування підняття вартості проїзду пояснює начальник міського відділу транспорту. Останнім часом в зв'язку з карантинними обмеженнями роботи пасажирського транспорту тільки по сидячим містам пасажиропотік відповідно до даних Державної служби статистики знизився у 2020 році на 44%. Також за цей період було підвищення вартості палива, мастильних матеріалів, підвищена мінімальна заробітна плата. Ці всі показники, всі розрахунки, всі зазначені. Розрахунки були всі перевірені фахівцями відділу транспорту. Представник перевізників говорить про інші вихідні дані для розрахунку. Дійсно, положення ахове, я хочу сказати для членів виконкому. Пасажиропотік ми не брали зменшений. Ми пасажиропотік взяли той, який був до карантину, до того як. І ми поставили не свій пасажиропотік, а ми поставили той пасажиропотік, який вирахував Харківський автодорожній університет, до того як наступив локдаун. Ми пасажиропотік не зменшували. Голова громадської ради при облдержадміністрації Олексій Пархомчук говорить, що перевізники під час карантину економили на автобусах, що випускали в рейс, а пасажирів брали більше норми. Якщо у нас маршрутки забиті ходять, у нас водіїв штрафують за перегруз. Який доход змінився на одну машину, якщо замість 10 машин виїжджає 5? Ви залазите в наш карман, у нас локдаун, у нас нема заробітків. Пропоную відкласти питання, доручити відділу транспорту провести нові розрахунки. Члени виконкому це не підтримали, і міський голова ставить на голосування первісний проєкт рішення за винятком ціни проїзду від Сум до Піщаного. Замість 9 гривень поставили 8. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? 2 утрималось, 15 за, 2 утрималось, 79 рішення прийнято. Я утримався за голосування щодо підняття тарифів на маршрутки у зв'язку з тим, що вважаю, що на даний час це не є доречним. Ми хочемо забезпечити безпеку наших мешканців, але бачимо, що на даний час перевізники не відповідають безпеці і не можуть забезпечити безпеку нашим мешканцям. Вирішення питання було доволі емоційно, надана інформація була неповною, тому мені недостатньо для мене для прийняття рішення. Коли за підвищенням тарифу на наших вулицях з'являться автобуси, в яких не відпадають колеса, говорить міський голова. В наступному конкурсі повинні бути тільки такі автобуси на кшталт, які є в Сумському комунальному підприємстві через півтора року. Підвищили тарифи для всіх 10 перевізників. Почне діяти нова ціна з 1 лютого.